У Тернополі відбувся чемпіонат України з волейболу. Найкращу команду дитячої ліги три дні обирали серед представників чотирьох областей України. Хто виборов перемогу, знає наш кореспондент Юлія Валах. Волейболісти з Ужгородської, Луцької, Рівненської і Тернопільської областей змагалися в майстерності. Волейбол кожен із гравців обрав неспроста. У кожного мрія стати гравцями професійного рівня. Я прийшов, попробував, і вони мені сподобались, почали получатися, я почав ходити. В майбутньому я би хотів стати відомим волейболістом. Готувалися довго, а буде важко з прийомом. Хлопці, які грають на виїзді, перед грою трохи хвилюються. Юні гравці розуміють, що волейбол – це командна гра, тож надіятися треба не лише на себе, а на кожного гравця і вміння розуміти одне одного без слів. Я завжди мріяв його грати. Давно вже граєш? 3 роки. І як твої успіхи? Є багато перемог? Ти вже відчув, що ти граєш набагато краще, ніж в перші роки? Так, я відчув, що я граю краще, як раніше. Слава Богу, що ми виграли Острог. Що було найважче? Найважче? Особливо цей прийом. Сильні подачі. Які найсильніші сторони твоєї команди, твоїх гравців? Атака саме сильна. Ви відпрацьовуєте це на тренуванні? Да. І атака, і подачі, і прийом, все. Тренери, як і молоді спортсмени, переконані, перемога не головне. Чемпіонат України – це змагання високого рівня. Тож головне – отримати досвід і навчитись справжній командній грі. А це можливо тільки на виїзних іграх. Ця гра нічого не вирішує абсолютно. Просто додасть впевненість дітям і тренерам. Ви знаєте, в такому віці дітей дуже важко налаштувати. Якщо вони самі не налаштуються, то дуже важко, дуже важко. Вони психологічно нестійкіші, вони малесенькі. От. Ну, кажемо, що вони повинні перемогти, що вони повинні перемогти, щоб вони себе самі налаштовували, щоб вони мали свою самооцінку. От. І так працюємо. Це вже третій день змагань, останній фінальний. Сьогодні граємо проти Ужгорода. В них всі перемоги, в нас всі перемоги. Переможцями чемпіонату України з волейболу стала наша тернопільська команда. Вітаємо їх і надалі бажаємо перемог.